Фахівці служби зайнятості та військовослужбовці ознайомлюють присутніх із умовами служби за контрактом. Розповідають про заробітну плату, як і де проводиться навчання, а також про особливості контрактної служби для жінок. Через центр зайнятості були працевлаштовані більше 1000 осіб. В цьому році 240 осіб вже були працевлаштовані службою зайнятості на контрактну службу у Збройні сили України. 30 чоловік очікують направлення в навчальні центри. За допомогою селекторного зв'язку до заходу приєдналися мешканці багатьох районів Харківщини. Залучені всі райони Харківської області, в студіях там знаходяться більше 400 осіб, які шукають роботу і потенційно можуть піти бути прийнятими на контрактну службу у Збройні сили України. На службу за контрактом запрошуються громадяни у віці від 18 років. Максимальний вік жінок для проходження служби – до 45 років. Чоловіків, що раніше не служили – до 57. При підписанні першого контракту виплачується матеріальна допомога – майже 14 тисяч гривень. З 2019 року була повищена заробітна плата рядового солдата-контрактника від 10,5 тисяч гривень. Також були повищені виплати за нахождення в зоні операції об'єднаних сил. За нахождення на другій лінії – плюс 5,5 тисяч гривень, названої мною сумі, або за нахождення на першій лінії – плюс 12 тисяч гривень, названої мною сумі. Під час ярмарку вакансій презентували спеціальний одяг – зимовий, літній та повсякденний комплекти. Як констатують військові, армії зараз потрібні не лише чоловіки, а й жінки. Дуже-дуже потрібні нам повара, дуже потрібні медики, бухгалтери. І, в принципі, наше государство підтримує принцип гендерної рівності. На бойові практично всі посади ми приймаємо дівчат і жінок. Контракт укладається на 3 роки. Охочі вступити до лав Збройних сил України повинні прийти до свого районного військового комісаріату з паспортом та військовим квитком. Ольга Куріленко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».